Олександрі Тараненко 17,8 років займається водним полом. Щодня тренується по 4 години. Із досягнень – краща нападниця України. Збирається і надалі грати. Професійно. Говорить, цей вид спорту зробив її дисциплінованою, навчив долати перепони. Каже, стала здоровішою і красивішою. Єдиний мінус – плечі збільшилися. Тому одяг підбирати складно. Погане життя було до того моменту, як я не ходила на водне поло. Як стала ходити, у мене все кардинально змінилося. Я готова у басейні 24/7 працювати. Працювати і ще раз працювати. Пахати і ще раз пахати. Катерина Хоменко – капітанка київської команди ватерполісток. Говорить, водне поло її загартувало, хворіти стала менше. Тричі виборювала звання кращої нападниці, була і найкращою захисницею. У майбутньому мріє підписати вигідний контракт і грати на міжнародному рівні. А поки що вестиме свою команду до перемоги на цьому чемпіонаті. Це дуже тяжко, тому що раніше в мене були з цим проблеми, мене не всі поважали. Зараз це все добре, але потрібно бути дуже сильною. Потрібно бути лідером, завжди треба бути. Це так. Найскладніше у водному поло – це те, що гравці змушені постійно триматися на воді та ще й вправлятися з м'ячем, говорить головний суддя змагань Сергій Гончаров. Дна вони не торкаються, адже глибина басейну 2,20. Гравці не відчувають землю під ногами, тобто вони плавають на воді. Гравці не відчувають дна під ногами, тобто вони плавають. Багато хто думає, що у них там ходулі чи табуретки якісь. Ні, ватерполісти постійно плавають, відштовхуються від води, вистрибують. Ця гра, як будь-яка командна гра, складна, тому що треба знайти взаємопорозуміння між гравцями, тобто вчасно віддати пас, вчасно відплести у захист. А принада цієї гри – це дуже видовищна гра, тому що завжди присутні емоції. Особливо, коли грають жіночі команди. Тут такий писк, вищання, такий ажіотаж стоїть, що усі глядачі на трибунах отримують багато задоволення. Жінські команди, тут писк, візг стоїть такий, такий ажіотаж, що всі зрителі, які знаходяться на трибунах, отримують масу задоволення. Змагання триватимуть 3 дні. 9 лютого визначать команду чемпіона України серед юніорок 2001 року народження та молодше. За результатами цього чемпіонату дівчата потрапляють у команду майстрів, каже Сергій Гончаров. І у кінці лютого вони у Дніпрі зможуть брати участь у чемпіонаті серед жіночих команд вищої ліги. Галина Гусак, Вікторія Жежа, Ілона Семенюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.